У Ланівцях триває реконструкція водоочисних споруд. Майже 30 років люди чекали на їх оновлення, однак влада не робила нічого, посилаючись на нестачу коштів. Коли місто зможе не хвилюватися про екологічну проблему, відповідь шукала Олена Брода. Десятки років каналізаційні стоки цих багатоповерхівок стікали у річку. Очисні споруди, збудовані ще у радянські часи, перестали виконувати свої функції, коли місто розбудувалося. За часів незалежності робили спроби владнати ситуацію, але так і не довели справу до кінця. Років 10 назад було розпочато старі каналізаційні будівництво, 200 тисяч гривень, більше фінансування не було, не почалося. Але на сьогоднішній день ми робимо першу стадію проєкту – будівництво каналізаційно-насосної станції, напірного колектора і самопливної каналізації з міста. Практично вартість проєкту у нас 4,5 мільйони гривень. Громада щаслива, що дочекалася на оновлення водоочисних споруд. Пані Марія каже, її дім був би райським куточком, якби попри нього не протікали каналізаційні стоки. Не може дочекатися, коли роботи завершать. Як могла, так старалася. Старалася, і люди просили, і я в тому числі. Ну, я така більш, знаєте, настирлива, що я, як сказала, то я мушу зробити. Біля моєї хати теж протікає, біля, ну, то ж центр. От. Ну, добре, що вже голова показав, що є труби, і пообіцяв, що буде порядок. Все, я дякую нашим всім керівникам лановецьким, новим, що стали, тим старим, хто приймав, тому що хотів, щоб воно було краще, і тим людям, що заботяться. Роботи мають завершити до кінця року, але це лише перша частина реконструкції, коли з вулиці заберуть стоки, тобто збудують каналізаційну насосну станцію. А над очисними спорудами працюватимуть вже наступного року. Подаємо зараз Мінрегіонбуд, практично там теж співфінансування буде і з місцевої ради, десь орієнтовно, я думаю, мільйон. Загальна ціна очисних споруд буде порядка 10 мільйонів. Така ж проблема з очисними спорудами майже у всіх районних центрах області.